В рамках проекту «Схід і Захід разом» Радехівщина зустрічала гостей зі сходу нашої країни. Працівників та учнів Святогірської школи-інтернату номер 12, що на Донеччині, 5 січня вітали на теренах району голова Радехівської райдержадміністрації Тарас Калита та керівник відділу освіти Радехівської райдержадміністрації Любов Репетило. Така поїздка на Західну Україну для наших гостей відбулася вперше, і за своє п'ятиденне перебування тут вони побували на екскурсії у Львові, відвідали козацькі могили, побачили свято Коляди і вертепні дійства, познайомилися з нашими звичаями і традиціями святкування зимових свят і, звичайно ж, проникнулись духом справжнього Галицького Різдва. А вже наступного тижня ми зустрічали гостей з Луганщини. Далі дивіться у сюжеті. Раді вітати вас на Радехівщині. Ви подивитеся, що таке Різдво на Радехівщині, як святкують взагалі на Львівщині Різдво. Ми покажемо, як нас діти готуються до Коляди, до Щедрівок. Покажемо місто Львів. Так, напевно, поїдемо до Львова, так? Покажемо, що це таке. І, дітки, щоб ви собі розуміли, нема такого, що десь є на сході люди, живуть собі на заході. Ми всі однакові, ми всі рівні. Ну, сьогодні ми привезли групу дітей з Донецької області. Діє проєкт, в якому ми активно беремо участь, це проєкт «Схід і Захід разом». Дітки приїхали до нас з такою екскурсійною метою. Вони побачать Львівщину, побачать Радехів, знайомляться зі своїми ровесниками і цікаво проведуть програму. Маю надію, що їм сподобається, адже вони приїхали зі сходу України, напевно, таких традицій. Традицій не дотримуються, а ми хочемо показати їм, як у нас святкують Різдво, як колядують. Для них буде цікаво, і я хочу, щоб вони залишили найкраще враження про Галичину. Добрий вечір. Ми приїхали до вас з міста Святогір, Донецької області. Ми всі навчаємося, працюємо в Святогірській санаторній школі-інтернат номер 12 Донецької обласної ради. Дуже, звичайно, дуже раді цій поїздці в місто Львів, тому що перше тут у вас, і дуже хотілося побачити ваші цікаві міста. На згадку про Радехівщину діти повезли з собою додому багато сувенірів і безліч приємних емоцій та вражень. Мені дуже сподобалося тут, тому що тут різні, ось ялинка там стоїть, гарно дуже в цьому місці. На прощання гості з Донеччини заспівали нам гарної веселої колядки. Всім народі народився Бог наш у стені малі, і новина стала в небі на землі, і новина стала в небі на землі. Провівши одних гостей, наше місто радо вітало інших учнів та вчителів з Луганщини. Сонячна Радехівщина нас радо зустріла сонячним таким днем. Ми дуже раді вас і вас вітати, і дуже раді, що нас так привітали. Сподіваємося на те, що наша зустріч буде не випадковою, а матиме хороші позитивні наслідки. І ми сьогодні несемо свій привіт з Кремінщини, бо ми впевнені, що Схід і Захід точно разом, і нас нічого не може розлучити. Свято Різдва для нас, для всіх, дуже найулюбленіше свято, і ми його зустрічаємо зазвичай у родинах, у сімейному колі, коли хороша бесіда, гарний стіл, хороші друзі, розмови, свято. Так, сьогодні ми, у нас такий гарний день, бо ми провожаємо одних гостей і зустрічаємо інших гостей із сходу України. На протязі різдвяних свят у нас перебувало 10 дітей із Донецької області. І сьогодні якраз вони вже від'їжджають додому. І сьогодні ж таки ми зустріли 22 дітей і двоє вчителів з Кремінського району Луганської області. Це вже є наш район-побратим, з яким у нас є співпраця. Ми працюємо разом по програмі «Схід і Захід разом».
Весною ми приймали одну делегацію дітей із Луганщини, і це вже другий візит дітей з Луганщини на нашу радехівську землю. Вони будуть ознайомлюватися з нашими традиціями, з нашим краєм. Для них буде підготовлена дуже гарна, цікава програма, і я сподіваюся, що діти будуть задоволені перебуванням на нашій землі. Для наших гостей було заплановано чимало цікавих і пізнавальних заходів. Це екскурсії до музею в село Бешів, поїздка на козацькі могили в Берестечко, екскурсії по Львову та Луцьку. Радехівська районна школа мистецтв привітала луганчан різдвяним концертом. Після ознайомлення з різдвяною виставкою художньої зразкової студії всі мали змогу поринути у веселу різдвяно-новорічну атмосферу святкової зустрічі. Звучали чарівні мелодії, лунали заворожуючі пісні від ансамблю «Галицька балада» та хору «Марійська дружина». А запальний гопак не залишив байдужими наших східних гостей. І обидва козаки врешті танцювали разом. Отець Тарас Лепих у своїй промові до всіх присутніх наголосив, що немає розподілу між Сходом і Заходом. Всі ми – одна сім'я і одна країна. Чудовим підтвердженням його слів стала спільна коляда, яку з радістю заспівали всі присутні у дружньому колі. Не залишились наші гості і без подарунків. Директор Радехівської районної школи мистецтв імені митрополита Андрея Шептицького Юрій Сухар подарував цікаві книги. А голова Радехівської філії Союзу Українок Надія Гость – фільм про відкриття пам'ятника Тарасу Шевченку у Вашингтоні. Піднесений настрій переповнював усіх присутніх. Вони висловлювали сподівання зустрітися знову і запрошували до себе в гості. Радехівщина зустріла нас дуже добре. Всі дуже гостеприємні. Сподіваємося, що побачите, нам запрошували на святкування в суботу з різдвяних свят. Сподіваємося там побачити, як у вас це святкується. Мене звуть Богдан. Мені дуже подобався музикальний концерт, тому що я сам музикант, я граю на баяні. І мені дуже приємно, що тут такі гарні люди і так хорошо грають. На жаль, впродовж 3 років ситуація в нашій державі не змінюється на краще. Але
Судячи з сьогоднішньої зустрічі, можу сказати, недаремно. Недаремно приїжджають сюди діти зі Сходу. Недаремно ми з ними розмовляємо, переконуємо. І, можливо, ця зброя ще сильніша зброя, ніж зброя натуральна. Звичайно, шкода. Шкода, що не одразу це все відбувається. Але подивившись сьогодні в очі дітей, я порівнюю, як було 3 роки тому, 4 роки тому, коли вони до нас приїжджали. Ви знаєте, якось тепліше стало, і якісь свідоміші наче, і це тішить і радує.